Олег Стрембіцький і його донька Анастасія – перші відвідувачі проєкту «Машина часу». Чоловік вважає, подібні проєкти можуть зацікавити молодь вивчати історію свого міста і країни в цілому. Побачили, по-перше, де ми зараз знаходимося, де на плані міста, де наш будиночок. Це нас дуже цікаво було, ми шукали спільно з дитиною. Особливо було цікаво, як Хмельницький був до того. Сьогодні презентували не всі можливості інтерактивного проєкту. «Машина часу» потребує ще допрацювання, розповідає менеджер медійного напряму проєкту «Машина часу» Тетяна Рожок. Ми презентуємо «Машину часу» трішки з обмеженим функціоналом, через те, що нам потрібно трошечки більше часу, буквально місяць, для того, щоб показати користувачам всі періоди. Тобто зараз у нас охоплені буквально три часових періоди. Кожен користувач зможе побачити місто Хмельницький в різних історичних епохах, в часових періодах, як виглядало місто, скажімо так, з висоти пташиного польоту, яким воно стало сьогодні. При створенні проєкту «Машина часу» старалися максимально точно відтворити архітектурні об'єкти різних періодів, каже провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Не можна сказати, що на 100% все відповідає дійсності, тому що деякі квартали чітко прорисовані, бо по них є відомості. Тут навіть є той перший наш замок, який був на острові. Безумовно, без археологічних досліджень ми не можемо сказати, як він виглядав. Але все одно є напрацювання інших істориків. «Машина часу» працюватиме у різні пори року, але остаточна локація ще поки невідома, розповідає Тетяна Рожок. Сама машина часу, цей купол, так, він не є, він не призначений для всіх видів погоди і, скажімо, температур. І відповідно сам екран інтерактивний, він також примхливий, вимагає певного кліматичного контролю. Тому скажемо, що екран буде в доступі завжди і він буде знаходитись в центрі міста. Можливо, тимчасово буде переміщений в кінотеатр Шевченка. Андрій Гюмений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.